усіх причетних до діяльності на території Чорноморського яхт-клубу цікавить його подальша доля. Про те, що адміністрація морських портів України має намір позбавлятися від непрофільних та збиткових активів, було відомо вже кілька років. За словами голови Фонду держмайна України Дмитра Сениченка, аукціон з продажу яхт-клубу в Одесі, призначений на 3 січня 2020 року, міг відбутися на невигідних для держави умовах. Як вважає чиновник, необхідно провести якісну системну оцінку цього об'єкта, після чого буде оголошено додатковий аукціон. На думку яхтсменів, якщо об'єкт буде продано, то їм доведеться, як кажуть у таких випадках, сушити весла. Адже ніякого попередження з боку ні Фонду держмайна, ні адміністрації морських портів, чиї власності перебуває яхт-клуб, не було, і варіантів вирішення їх подальшої долі не пропонувалося. Ми не бачимо, не сумніваємося в тому, що вона стане яхт-клуб, як спортивна база, як спортивний об'єкт. Тому що втратити його ми просто не можемо. Щоб свою життя втратити, я так думаю. Крім нерухомого майна, а це три будівлі площею майже 500 квадратних метрів і підстанція, на території яхт-клубу базується більше десятка різних організацій – дитячі спортивні школи, асоціації вітрильного спорту, яхтові школи для дорослих. Одесити-яхтсмени, які люблять романтику моря, бачать своє основне завдання в збереженні Чорноморського яхт-клубу як єдиного в Україні центру вітрильного спорту для дітей та молоді. Вони не хочуть віддавати цю територію під чергову забудову багатоповерхівками і котеджами на узбережжі. За останні три роки, от я вчора зробив підборку, за останні три роки в яхт-клубі проведено 17 соревновань національного рівня. Не говоря о тих ежегодних регатах, які проводяться, такі як Кубок Чорноморського яхт-клубу, регати «Бабе лето», Кубок пам'яті Петухова. Среди це регати не тільки серед крейсерських яхт, це і серед спортивних яхт. Ми знаємо, що у нас дуже великий, можна сказати, в Одесі також центр класу «Фіна» та олімпійський клас яхт. Тобто, ежегодно, якщо я скажу, що відбувається 10-15 регат, я думаю, що це буде правильно. В дитячо-юнацькій спортивній школі з вітрильного спорту займається понад 150 учнів віком від 6 до 18 років. Вихованці успішно виступають на міжнародних змаганнях, і їх наставники впевнені, що з продажем яхт-клубу діти та молодь втратять ті яскраві емоції і загартування, які може дати тільки море. Діти на воді, ідя на повному курсі, садясь на волну, начинают орать во все легкие, во все горло, потому что они испытывают восторг. Потому что когда ветра нет, и ты разрешаешь им искупаться в море, в жилетах, да, на руке буксировочный трос, они затихают, и они видят этот горизонт морской, бескрайний горизонт, где они в городе это увидят. И если есть детские паруса в море, значит, в этом городе живут нормальные люди. Усі небайдужі до долі Чорноморського яхт-клубу на чолі з президентом вітрильної федерації Одеської області Альбертом Кабаковим підписали петицію на ім'я президента України з проханням залишити найстаріший яхт-клуб країни у власності держави із статусом Національного центру вітрильного спорту. Юлія Мігіцько, Денис Рудь, інформаційна служба новин.